Під акомпанемент дощу проходить у Дніпрі чемпіонат України з академічного веслування. Учасники – молодь до 23 років. І вже третій день поспіль спортсмени змагаються не лише один з одним, а й зі стихією. Однак справа того варта. Найкращі веслувальники турніру представлятимуть національну збірну на молодіжному чемпіонаті світу. За водними перегонами стежив і наш В'ячеслав Куліш. На грибному каналі Дніпра грім, блискавка і стіна дощу. Втім, негода не позначилася на високих результатах учасників. Так, чоловічі одиночці у фіналі Б. Першим фінішував 21-річний веслувальник із Херсона Данила Ковунов. І не спекотно, і перемога у кишені, ділиться спортсмен. Все отлично пройшло. Дощ, наоборот, на пользу пішов, тому що не так жарко, як під сонцем йти. Якби йдеш і охлаждає. Намного лучше. Задачу не виповнив, ще треба стремитися, тренуватися. Ще все впереді. Більш запекла боротьба була у жіночому фіналі одиночниць. Тут тільки на останніх метрах водної дистанції здобула перемогу 20-річна Дар'я Бондар із Києва. Перетнувши фініш, дівчина ледь стримує дихання. Каже, доїхала з останніх сил. Я дуже сильно настроювалася на будь-яку погоду. Був і штиль, і проти вітру, і по вітру, і боковий. Все було. Чисто на волі їхала. Так я би не виграла. Все тренування. Молодіжний чемпіонат України у Дніпрі став гарною перевіркою сил та можливостей найближчого резерву дорослої національної збірної. Ці спортсмени – майбутнє українського академічного веслування, відзначають тренери. Эти соревнования нам, скажем, являются лакмусовой бумагой в том плане, что можно увидеть спортсменов в ближайший резерв, который мы хотим осенью собрать и целенаправленно готовить, потому что у нас очень короткая скамейка запасных по взрослой команде основной. За підсумками всеукраїнських змагань найкращі спортсмени поїдуть на молодіжний чемпіонат світу з академічного веслування. Він відбудеться на початку липня у Чехії. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».